Доброго дня, шановне духовенство, любі діти та дорослі! Вітаємо вас на нашому щорічному благодійному фестивалі «Божі діти». Цей благодатний фестиваль «Діти Божі». Я в першу чергу хочу подякувати його блаженству, блаженнішому митрополиту Київського всієї України Онуфрію, який небайдуже відноситься до кожної людини, тому що його слово, його поступки є євангельським чинком для спасіння людей. Я сьогодні дуже вдячний отцу Глібу, який є керівником цього благочестивого діла, він знаходить кошти, знаходить добрих людей, він допомагає бути тут дітям, тому що спочатку було 2,5-3 тисячі дітей приходило, а сьогодні в зв'язку з такими обставинами біди і горя, не подумайте, що не було можливості приїхати чи щось зробити, але просто ми дотримуємося тих всіх порад наших лікарів, щоб ми могли не оправдовуватись пізніше, як це буває часто в житті, а щоб і ще раз ось тут з дітьми, з вами всіми подякувати Богу і попросити дитячими чистими серцями, щоб Господь зберігав кожну дитину, людину, нашу церкву, нашу державу. Я дуже вдячний, отець Гліб, ще раз, тим людям, які вас люблять, які відкликаються на кожне ваше слово. Тому що від священика, від організатора залежить багато прекрасних моментів життя. Вас люди люблять, цінять. І я надіюсь, що наслідуючи рік Божої милості, ми заповнимо повністю зал, щоб знову порадуватися з дітьми, подякувати батькам за дітей, подякувати вихователям, подякувати організаторам дитячих будинків, які діти і сироти, що вони знаходять таких прекрасних людей, які безпокоються, подякувати і нашим державним керівникам, які трошечки стараються щось зробити для того, щоб не було чужих дітей в нашому суспільстві, а їх не буде. Тому що добра, гарна назва – «Діти Божі». На земній кулі всі ми діти Божі, тільки дивлячись, як ми відповідаємо, відкликаємося на голос Божий, на Боже Слово і Його милосердя до нас грішне. І ще свято, і храни вас усіх Господь. Дякуємо владиці Павлу за щирі слова та мудрі наставлення. Блаженні милості ви, бо помилувані будуть. Саме зараз на цій сцені відбудеться урочиста церемонія нагородження пам'ятним знаком благодійник року 2020. Сертифікат нагороджується
високопресвященичий Павел, митрополит Вишгородський, Чорнобильський, намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, почесним знаком благодійних року 2020 за справжнє милосердя, активну благодійну діяльність та значний особистий внесок в організацію 5-го щорічного православного фестивалю. Акція! Достоин. Я сам раніше взяв поки вручив. Сертифікат нагороджується Крижевський Вадим Віталійович, заслужений лікар України, доктор медичних наук, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 6, почесним знаком благодійних років 2020, за справжнє милосердя, активну благодійну діяльність та значний особистий внесок в організацію 5-го щорічного православного фестивалю «Божі дні». Сертифікат нагороджується протоиерей Ігор та матушка Людмила Казміру почесним знаком благодійних років 2020 за справжнє милосердя, активну благодійну діяльність та значний особистий внесок в організацію 5-го щорічного православного фестивалю «Божі дні». Чернишов Олексій Михайлович, міністр розвитку громад та територій України. Почесним знаком благодійних року 2020 за справжнє милосердя, активну благодійну діяльність та значний особистий внесок в організацію 5-го щорічного православного фестивалю «Божі діти». Владика Павел, намісник нашої святої обителі, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день відкриття 5-го щорічного фестивалю. Бажаю всім вам, щоб та любов, яку ми сьогодні посіяли для вас, щоб це свято відбулося. Багато хто говорив, що не відбудеться, багато говорили і не вірили, що відбудеться. Але були такі люди, які підтримували і які обов'язково казали, що все відбудеться. І ми благодаримо Бога, і сьогоднішній день народження святителя Ніколая Мирликівського чудотворця, всіх вітаю з праздником. Хай Господь всіх благословляє. Сійте любов в своїх серцях зі святом вас. Ми зібралися на свято, будемо Бога прославляти, всі радімо і співаємо, Богу шану ми віддаємо, всі радімо. Святом нашим, з нами завжди.
Дякую.